Понад 10 тисяч штрафу та позбавлення водійських прав строком на рік. Таке рішення у справі водія, який, за версією патрульних, керував маршруткою у стані наркотичного сп'яніння. Сьогодні виніс сумський Ковпаківський райсуд. На чоловіка склали два протоколи, суддя об'єднала їх в одну справу. Про це Суспільному розповіла речниця суду Вікторія Сиріцина. В засідання правопорушник з'явився, але вину свою він не визнав. Наголосив на тому, що він взагалі не вживає ні алкогольні напої, ні наркотичні речовини. Але ж суд, ознайомившись з матеріалами справ, з'ясував, що в справах наявний медичний висновок про те, що чоловік в той час перебував у стані наркотичного сп'яніння. Також судом було переглянуто відеозаписи з бодікамер патрульних поліцейських. І суд прийшов до висновку, що все-таки вина водія доведена. На оскарження постанови суду у чоловіка є 10 днів. Його адвокат Олександр Коваленко сказав, що документ ще не отримували. Коли ознайомляться з його змістом, вирішуватимуть, оскаржувати чи ні. Нагадаю, поліція зупинила авто 2 березня в Сумах на вулиці Прокоф'єва. Це був другий випадок, пов'язаний з 37-річним чоловіком. Перший стався 23 лютого. Тоді водій, за словами патрульних поліцейських, відмовився надати документи для перевірки. У суді чоловік свою вину не визнав.